Вітаємо вас на каналі Стрий та маски для різьблення по дереву. У цьому відео ми покажемо набір, з якого реально починають і з яким можна зробити вже повноцінні роботи. Це базовий набір для рельєфного різьблення з 3 інструментів. І ось що важливо, тут немає нічого зайвого, тільки те, що ви реально будете використовувати з першого дня. У наборі напівкругла стамеска 5-го профілю для зняття основного об'єму, напівкругла 8-го профілю для глибини і деталей, також кутова стамеска 45 градусів для контурів і геометрії. І цього вже достатньо, щоб зробити рельєф, чистий фон, створювати об'єми і навіть робити перші складні роботи. Ідеально підходить новачкам. Це один з найкращих варіантів, щоб не розпилятись на десятки інструментів і вчитися працювати з базою. Якщо ви вже щось пробували, то цей набір закриває 80% задач у рельєфному різьбленні. Тут використовується високовуглецева сталь У8 з високою твердістю, тому інструмент довго тримає заточку і не пливе під час роботи. Ще один момент: підходить як для м'якого, так і твердого дерева. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.